Січень – ледве не третя світова. Лютий – новий вірус розповсюджується по світу. Березень – офіційна пандемія. Травень – безробіття. Червень – Black Lives Matter. Липень – бубонна чума. 2020-й. Really, nigga? На початку липня в Китаї людина заразилася на бубонну чуму. І ще кілька випадків хвороби підозрюються в Монголії. Назва цієї хвороби давно стала синонімом слова «біда». Лише в 14 столітті чорна смерть, як її називають, забрала 50 мільйонів людських життів у Європі. Я Дмитро Сімонов, журналіст громадського телебачення. Сьогодні я розповім про те, як можна заразитися чумою, наскільки вона небезпечна, чи можна вилікуватися і чи варто боятися нової епідемії. Збудник чуми – бактерія, яку називають чумною паличкою. Це означає, що вона нічого спільного не має з чумою великої рогатої худоби або африканською чумою свиней. Це зовсім інші вірусні хвороби. Люди заражаються чумою від диких тварин, різних гризунів, а також бліх, які на них живуть. Захворіти можна, якщо вас вкусила блоха або якщо ви контактували із тканинами зараженої тварини. Це означає, що повністю викорінити чуму, як це вдалося зробити з натуральною віспою, практично неможливо. Завжди будуть тварини, від яких людина може заразитися. Перші симптоми хвороби – раптове підвищення температури тіла, головний біль, слабкість та нудота, а також блювання. Вони можуть з'явитися вже через одну добу після зараження, але не пізніше, ніж за тиждень. Відомі дві форми чуми – бубонна та легенева, в залежності від того, як збудник потрапив до організму. Це одна хвороба, але проявляється по-різному. В першому випадку в людини запалюються і сильно збільшуються лімфатичні вузли, виникають так звані бубони. Ця форма більш поширена, менш поширена – легенева. Нею можна заразитися від хворої людини повітряно-крапельним шляхом. Ця форма дуже небезпечна. Якщо хворого не лікувати, він точно помре. Серед хворих на бубонну чуму помирають від 30 до 60%. Для порівняння, від дифтерії помирають до 10% хворих, а від лихоманки Ебола – до 90%. Хороша новина полягає в тому, що чума успішно лікується антибіотиками. Але для цього треба вчасно поставити діагноз і розпочати лікування. Існує вакцина, але ВООЗ не радить її всім, лише медикам, які входять до групи ризику. В минулому чума багато разів викликала епідемії, а тричі – цілі пандемії, коли хвороба поширювалася ледве не по всьому світу. Сьогодні це відносно рідкісна хвороба. За даними ВООЗ, 3200 людей хворіли на неї з 2010 по 2015 рік. Майже 600 із них померли. Останній великий спалах чуми стався на Мадагаскарі в 2017 році, коли померли 200 людей. Саме тут, а також в Демократичній Республіці Конго і Перу зберігаються найбільші природні осередки збудника хвороби. В минулі століття спалахи чуми неодноразово ставалися в Україні. Але сьогодні в нас немає природних осередків цієї хвороби. Останній випадок трапився понад 100 років тому. Чума – точно не та інфекційна хвороба, якої варто боятися зараз в Україні. А хто боїться, краще більше дізнайтеся про кір, дифтерію або гепатит Б. Отакої, це ж гепатит С! Вони в нас точно є. Хіба що на чуму ви можете заразитись від когось, хто прилетів із-за кордону. Але ймовірність цього майже примарна.